Підйом! Пішов геть звідси! Яка з тебе користь? Дякую тобі, мамо, за все. Інколи здається, що все життя – це лише черга невдач та випробувань. І ти будь за все прагнеш втекти світ за очі від суворої дійсності. Так сталося зі мною. Я просто хотів кращого життя, але пішов невірним шляхом. Визнати винним та призначити покарання у вигляді... Ви навіть не уявляєте, наскільки це страшно – чекати на вирок свого життя. Там, за колючим дротом, окремий світ, де панують свої правила та закони. На волі я підтримки не знайшов. Після ув'язнення, здається, ти нікому не потрібен, і весь світ проти тебе. У душі з'являється лише розпач та бажання помсти, що інколи може призвести до невідворотних наслідків ціною людського життя. Все, тепер я став вбивцею та розбійником. Але відтепер все може бути інакше. У таких, як я, з'явився шанс все змінити. Звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням 2 роки та подальшим направленням до органів. Навіть у найважчій ситуації вихід є, і ти не один. Працівники пробації допомогли мені розібратися у проблемах, які штовхнули на злочин. Надали можливість кардинально змінити своє життя. Я влаштувався на роботу, змінив спосіб мислення, завдяки цьому зустрів свою дівчину. Яка ж вона гарна! А потім одружився з цією красунею. Ну і згодом нас стало більше. Тепер я відчуваю себе справжнім чоловіком і відповідаю за себе, дружину та дитину. Я зробив для себе вибір. Пробація. Можливості для змін.